Відсьогодні запрацювала угода про зону вільної торгівлі з Канадою. Президент Петро Порошенко наголосив, що це відкриває величезні можливості для українського бізнесу, зокрема у торгівлі і державних закупівлях. Згідно з угодою, українські виробники без мита зможуть експортувати в Канаду агропродукцію, товари харчової, легкої, хімічної, нафтової, машинобудівної промисловості. Своєю чергою Україна зобов'язалась скасувати митні тарифи на 72% канадських товарів – рибу, морепродукти, зернові, арахіс, соки і мінеральну воду.